Вчора був у представництва Харкова, було влучання, пряме влучання КАБУ-250 в житловий 12-поверховий будинок. На жаль, ми маємо на теперішню годину 43 людини, які отримали поранення, серед яких двоє дітей. Крім цього, двоє людей знаходяться в важкому стані на лікарняній койці. Що стосується пошуково-рятувальної роботи, то вони вже завершились уночі. На жаль, ми знайшли одну людину, яка загинула, і ці рятувальні роботи вже закінчилися. Зараз працюємо з експертами, бо ті руйнації, які є, вони дуже серйозні, і нам потрібно буде розбирати конструктив двох під'їздів, бо там дуже серйозні руйнації. Що стосується людей, то люди переночували в пункті незламності, там було організовано харчування цих людей. Крім цього, сьогодні теж будемо організовувати харчування людей. Дві сім'ї розташувалися у гуртожитках, ми надали таку можливість їм, і всім бажаючим будемо надавати можливість розміщуватися у гуртожитках, бо люди залишилися без нічого. Тому надаємо речі, які потрібні для людей, будемо оформлювати документи для того, щоб люди через її відновлення, її відбудову мали можливості отримати сертифікати для того, щоб придбати житло.